Повигрібали, просто вже повигрібали. Ну, давай, вона взяла в неділю з роботи, відпросилася, та й потрошки сама кое-що. Угу. Може, так? Да? Подивлюсь. Ну, можна, чого ж не можна. Угу. Дивіться. Ну, так, да, роботи тут ще. О, тут роботи. Роботи не початий край, але хата стоїть, саме головне. Вбирати треба, так? Саме головне. Де двірки міцніші, там тримається краще, так? Да? Ці ж взагалі вибило тоді двері. Так, да, зовсім. Ага. Ну, видно, звісно, різниця. Поприбирали, ну, звісно, тут ще роботи не початий край. Так, тут, але настрій був тоді гірший, ніж зараз. Цей край, я взагалі ось в шокі з цього краю. Видно. За стіна стільки тут глини було. Ой. Ну, сохне бодро, так? Нормально. Ні, треба, бачите, цвіте. Ой, обережно. Цвіте. Треба збивати її. Тут сильно товсто намазано, його даже неділю стояло в хаті, то воно. А вікна, ага, повідкривані, так? Так, да, повитягнули, де могли, де по це. Угу. Ну нічого, хата встояла, це саме головне. Ну, так, да, тепер би. Начать і кончить, так? Зимою по кімнатці, так? Так, мені там кухню треба зробити, тут я не знаю. О, треба визначитися, де взимку жити, в кухні. В кухні їжа є. Зараз попросила там одного, должен приїхати, зняти та все дерево там у кухні. А там же ж у нас теж ж під цим глина. І її теж треба збивати. То я думала, що ми не будемо його. Що ваша тачка ще на даху? Ні, зняли. Оці хлопці, що чистили бригада, щоб була, вони це. Зняли її, бо вони мусор возили. Ага. Тут же ж, виходить, от теж глини стільки. Бачите, вона не попадала. Угу. Це ж, оце дерево треба зняти і обпити цю глину теж все до. І тут, якщо зроблю, то тут і буду зимувати. Ну так, да, це, мабуть, найправильніше. Тут тепло, пічка. Да. Там уже важливо трошки зробити в хаті, щоб вона встояла ще в зиму. Ну так, да, її трошки треба буде, ну, закрити, законсервувати, головне, і все, а так. Та, не знаю навіть, що. Позакриваємо, та й буде стояти, і все. Ні, ну, вже все, це саме, слава Богу. Ще ж комісія казала, буде якась сидить архітектори, будуть дивитися, будуть давати оцінку. Пошкодженням, так? Да. Та доїдуть, доїдуть, ну, доїдуть, понятно. Ні, вони доїдуть в будь-якому випадку. Я не знаю, коли вони доїдуть. Так. Сідайте хвилиночку.